звичайна сільська дорога, нібито. Але насправді, бачите, вона має форму яра. Тут був яр, ще років 30 тому назад. Але з допомогою грейдерів розрівняли його повністю. Зробили щось таке на зразок мені дороги сільської. Але коли зимою сходить сніг, то ця дорога перетворюється в той самий яр частково. Знову вирівнюють його і так далі. Але це дешевше, ніж зробити дорогу в обхід. Цей яр, цікава особливість в ньому та, що він з'єднує дві сторони села, північну і південно-східну, між собою. А зимою, коли замітає повністю, то на південно-східну частину села сюдою не може ні приїхати нічого абсолютно. І відповідно не працюють ні магазин, нічого. Для цього використовують люди коней і сани, так як і 100 років тому назад, і до цих пір. А ще раніше тут взагалі не було і яра. Старожили кажуть, що тут була звичайна земля, пагорб, просто дощ розмивав, як ми сьогодні бачили в лісі попередні два відео, до чого призводить розмивка ґрунту. О, тут виникла дорога, якою ми зараз йдемо. Цікаве урвище таке. Майже тунель.